У ліцеї номер 1 міста Івано-Франківська із електронними журналами та щоденниками почали працювати від початку жовтня. Педагоги проходили відповідне навчання. Заступниця директора з навчально-виховної роботи ліцею Леся Врюкало адмініструє систему електронних журналів у цьому закладі. Спочатку випробовували електронні журнали через приватні платформи, а згодом перейшли на програму від Мінусвіти. Леся Врюкало розповідає, що від педагогів та батьків чула тільки позитивні відгуки про таке нововведення у школі. Такий момент дуже зручний, те, що ми відмітили. У нас, наприклад, школа має поглиблене вивчення англійської мови, і клас ділиться на 3 групи, а журнал класний є один. Тобто одночасно в 3 класах не може бути 3 вчителів відповідно на англійській мові журнал. Відповідно, він десь там, коли черга до нього дійде, тобто вчитель поставить в кінці дня оцінку, або поставить на 2-й день, коли той журнал йому потрапить в руки. А тут моментально є оцінка в журналі, і якщо робота є письмова, вчитель перевіряє, чи вдома, він має можливість відповідно поставити цю оцінку в домашніх умовах. Ще один позитивний момент, який відзначає Леся Врукало, те, що користуватися електронними журналами можна і зі смартфонів. Ось у мене є, наприклад, введений список учнів. Так, відповідно, є представлені дати, я можу ставити оцінку, в мене є, відповідно, енка, якщо є хворий, там є варіант вибрати, що хворий. Зараз у ліцеї номер 1 електронні журнали використовує половина класів. Із часом заклад повністю планує перейти на такий формат і більше не використовувати паперові журнали паралельно. Зараз для цього необхідне розпорядження від міністерства. Наказ про запровадження у дослідну експлуатацію електронних щоденників та журналів у школах у Мінусвіти підписали 22 грудня. На сайті міністерства повідомляють, що наразі протестовано інтерфейс, через який можна буде отримати доступ до різних сторінок із даними про учнів, розкладу уроків, списки відвідування, домашніх завдань тощо. Усю інформацію заповнюватимуть вчителі, а за допомогою логіна і пароля батьки та учні зможуть отримати до неї доступ. Сам ресурс із електронними журналами має систему захисту інформації та сертифікат від Державної служби спеціального зв'язку. Пряма мова міністра освіти Сергія Шкарлета на сайті відомства. Використання е-журналів і е-щоденників скоротить обсяг бюрократичної роботи. Також сервіс буде адаптовано до роботи з будь-яких гаджетів. Михайло Каленюк є головою правління керівників закладів середньої освіти Івано-Франківська та директором ліцею номер 22. У цьому закладі майже 1700 дітей та 130 педагогів. Михайло Каленюк вважає електронні журнали позитивною тенденцією та вимогою часу. Проте, каже, у Міністерстві освіти і науки не прописали конкретних умов переходу на електронні носії. Відкритим питанням залишається і кібербезпека. Також наразі невідомо, чи педагогам потрібно буде дублювати оцінки і у паперовий журнал, а це додаткове навантаження на вчителів. Михайло Каленюк каже, що остаточне рішення про запровадження електронного журналу буде ухвалювати лише після нарад із педагогами. Умовно відмовляємося від паперових носіїв. Чи не буде потім якихось моментів, щоб десь щось зникло, немає захисту, пропало, як у нас часто буває. Сьогодні все-таки освітній заклад повинен надавати якісні освітні послуги. І для того, щоб він надавав ці послуги, значить, ми повинні реформу так забезпечувати, щоб вона була послідовна, щоб вона була чітка, динамічна, щоб вона була продумана, щоб вона була ефективна і обов'язково, щоб вона мала належне фінансово-матеріальне забезпечення. Як повідомив нам директор обласного департаменту освіти і науки Віктор Кимакович, облік тих закладів, що переходять на електронні журнали, у департаменті не ведуть, адже рішення приймають безпосередньо директори шкіл. За його словами, труднощів із переходом не повинно бути, адже інтернет-покриття мають усі школи області. Василь Скрипка, Назар Вінтонюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.